Ідея з'явилася у викладача архітектурних дисциплін монтажного технікуму Юлії Бекмурзіної. У навчальній аудиторії, що знаходиться під її опікою, на стіні раніше знаходились старі навчальні схеми та портрет архітектора. Якщо чесно, мене немножко макет этот роздражав і давив, но не тому, що там був зображений Ле Корбюзьє, а просто, що це була чорно-біла, дуже великого формату картина, і вона абсолютно не зазідала мене на творчество і позитивне преподавання нашим дітям. Стіну вирішили віддати студентам для графіті, щоб правда, попередньо затвердили ескіз, вибрав один з кількох запропонованих студентами варіантів. Дехто з них на практиці вже стикався з графіті, то що хоче втілити задумане у життя, знайшлися швидко. Проект должен був опинятися в стилі комікс з чіткими поданнями границь всіх зображень, но проект не принялся, потому что очень надо было использовать большое количество черной краски, которая бы приглушала тон нашей работы. И поэтому мы использовали очень много светлых цветов, которые дали возможность показать более реалистичную картину города. На весь проект пішло майже 20 балончиків аерозольної фарби, що немало по міркам графіті. І техніку вирішили застосовувати більш складну для виконання. Результатом задоволені. Ми спробували зробити об'ємне і з тінями, там, ну, це більш тяжеле. В течение 3 днів ми, виходить, набрасували ескізи, потім закрашували і далі вже контролювали там, і так далі. Ще одне ноу-хау цієї аудиторії серед студентів отримало назву «парта-малювалка». На ній одній цілком легально можна писати і малювати. Я сказала, ребята, є одна парта в аудиторії, де ви можете прийти, зробити собі релакс, освободитися від негативних емоцій. Якщо вам дуже сильно щось хочеться покалякати, порисувати, прийдіть на цю парту, порисуйте на ній. Судячи з вигляду парти, студенти цим дозволом користуються охоче. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, 9 канал, новини.